У Рокитнівському районі 17-річний юнак застрелив свого молодшого брата. Трагедія сталася з необережності. Діти бавились батьківською рушницею. Відбулося все у селі Познань. В сім'ї троє синів, і під час відсутності батьків хлопці вирішили побавитися батьківською рушницею, яка знаходилася на шафі. Хлопці пішли в ліс, і 17-річний син випадково наніс вогнепальне поранення 13-річному брату в голову, внаслідок чого хлопець загинув. Рушниця була не зареєстрована, вона вилучена. За фактом вбивства з необережності відкрите кримінальне провадження. Родину у селі характеризують позитивно. Батько з матір'ю виховували трьох дітей. Яку міру покарання понесе юнак за необережне вбивство брата, встановить суд. Схожа трагедія сталася і у Володимирці. Тут 40-річний чоловік застрелив свого на 4 роки молодшого брата. Втім, спершу не зізнався, а потім розповів, що все стало у процесі сімейної сварки. Брат зловживав спиртним, ніде не працював і постійно конфліктував з родичем. Останній не стримався і вистрілив із самопальної рушниці тому у груди. Людина загинула. Проти стрільця відкрите кримінальне провадження. Той перебуває під домашнім арештом.